те, що відбувається зараз, це намагання вистрілити в спину. Не тим, кого обрав народ України і посадив у власні кабінети, а безпосередньо українській державі. Ми багато зробили висновків із 2005 року. І що саме важливе? Ми реально своєю роботою довели, що як би нам не було складно. Інколи у нас є різні точки думок. І це природньо. Але ми завжди знаходимо спільну позицію. І те, що ми пропрацювали уже разом більше року, це є яскравий взірець. Жодному демократичному уряду і демократично обраному президенту не вдавалося це зробити. Нам це вдалося. І це тільки перший етап. Які би виклики не стояли перед нами, які би у нас не були підводні рифи, хто би там як не критикував, український караван іде. Ми знаємо, що робити, тому що на нас вся повнота відповідальності за долю країни. Саме на нас.